лайка. Тема нашої програми, дорогенькі мої. Ну це нам ніби закривається рот, чесно скажу. От я люблю лайливе слівце. Люблю. Лайка – це неконтрольована тема. Ти матюкаєшся на Вадічку. А що ти не матюкаєшся на Тімошечку? Я була концерт, в якому ти не прибрала мікрофон. Я зараз розкажу цю страшну історію! Я свідковлюю. Клик! На себе ж треба подивитись. І включаю цю програму. Чую, що вся та лайка матюклива. В ефірі. Що воно тобі дає? От коли ти можеш... Я як наче розкрилася. І з мене полилося. І хороше, і погане. Лайка має ще знеболювальний ефект. Це зовсім тебе не перечисляє до пристойних людей чи непристойних. Ну, виглядає зараз, ніби ми лайку захищаємо. І це правда. Ми захищаємо лайку. Ми захищаємо лайку. Отак от. Дорослі дівчатка! Всім привіт! Всім привіт! Це... Ми не так здоровкаємося, як треба. У нас же новий сезон. Третій сезон, мама! Третій сезон сидім на своїх красивих накачаних дупах і розповідаємо людям про те... А вони все дивляться і дивляться. Дорослі дівчатка! Я за ці 3 роки стала одягати найбільш відверті речі, що в мене є. Оцей корсетик висів десь років 10. Та ти що? Та, а я... що це таке? І що? Ну, це не бренд. Гайяно якесь. Сраку мать. Ні. Або, а я дуже завжди стидалася, бо тут ковбаску видно. Може, рука не дуже, знаєш, така красива. А зараз що? Зараз... Тобто 10 років тому ти боялася показати ковбаску, а зараз що? А зараз думаю, ні. А я, знаєш, про що думаю? Про те, що, бляха-муха, отак от буває. Це вже вік. Я хотіла щось сказати і забула. Добре, тоді я розкажу. А, все, спам'ятала. Я хочу сказати про те, що з віком ти починаєш наче себе приймати. Да. То всю херня, я розумію, в чому справа. Чекай, я тільки... Я просто сходила до окуліста, і я поняла, в чому справа. Я дуже погано стала бачити. Але коли я вділа лінзи, я подивилася в дзеркало і сказала... І зняла їх нахрен, розумієш? Я була в той день в неї в банці, коли в неї в обох оках стояли лінзи. Вона ще й переплутала діоптрії, і я виковиряла ось цими негадками у неї з ока лінзи. Отак ми веселимося в 44 рочки. Да. Ще треба сказати про те, що ми 2 дні не пили. Ми не пили? Ми не пили з тобою. Намастилися з крабом, з кави, вівсянки, меду, солі. І намастилися потім вершками з козячого тепер молока. Тепер я можу сказати, що Оля Полякова мастила мені спину козячим жирком. А чого добився ти? І ще я можу сказати, ой, Машка, ти така жирна. Ні, Маруся жирна, в неї шкіра, але тіло я її бачила сьогодні перший раз голу. Марійки, заплив. Дай Боже тобі щастя, здоров'я, жінко. The same to you, моя подруженька, прекрасна. Тільки пам'ятаю діда Борю, баньку і балачки. Боже, а мене всі питають, ці сторіс, коли подивилися, де ви того діда взяли? Ми кажемо, ну що, як і дівчатка, так і хлоп'ятка. Я протестую, жінко, я протестую. Дивися, якби ми були не дуже, ми б не сиділи в розкішному місці. Ма, да, в центрі Києва ми сидимо в наших, можна сказати, хоромах. КВЦ Парковий, дякуємо вам низько. Дякуємо, дякуємо, а люди не можуть здогадатися, що таке КВЦ. А ви знаєте, Оленько, що таке КВЦ? Квартирно-величезний композитор. Більше нас не пустять в КВЦ Парковий. Добре, а я скажу, бо в неї пам'ять не дуже, а в мене є шпаргалочка. Це конгресно-виставковий центр. Повтори. Конкретно-виставковий центр.
Ладно, добре. Конгресно-виставковий центр, але тут, коли вона дає свої концерти, вона все нормально пам'ятає. Так, да, то правда. Ми взагалі дякуємо КВЦ «Парковий» за те, що нас прихищає тут, за те, що коли є сирени, ми можемо спускатися в дуже безпечне бомбосховище і взагалі відчувати себе тут в безпеці ще й з такими краєвидами схилів Дніпра. Дякуємо дуже, низько вклоняємося в ноги. Дорослі дівчатка! Скажи на мені, Оленька, так. А чи стала ти помічати, що от всі наші ефіри, де ми з тобою, боронь Боже, припускаємося червоного слівця, так. А всі матюки та лайки наші хлопцями, от нашими, Андрієм і Назаром, які монтують, вони запікуються. Вони навіть не роблять, нашу? Вони роблять, навіть не роблять так, піп, у нас там крак. Таке йде, типу. А нашу, скажи, я рахую, що це даремно. По-перше, Ютуб. Так. Вів такі налаштування, і є свої правила, що такі відео, де багато лайків, можуть банитися. Так. Тобто ми відповідаємо законам Ютубу. Я от у Дурнєва дивлюся, він теж в нього все запікано. Далі, мені на очі трапилася стаття, де сказано, що українці за останні півтора роки лаятися стали в рази, в десятки разів більше. Теж Боже, дивно. А з чого б це? І взагалі тема лайки, матюків, лайливих слів, скандалів, різних срачів. Вона... Ні, срачі – це окрема тема, давай так. Лайливої лексики. Вона стала на сьогоднішній день дуже суперечлива. Тому що з одного боку, ти щодня, дивлячись на новини українські, ти про себе або вслух, вголос говориш... А з іншого боку, це ніби й говорити не можна, тому що всі існуючі соцмережі, там преса, ніхто собі не дозволяє, це заборонено використовувати. І виходить, що все, що накипіло в українців, в людей, які хочуть лайливим слівцем виразити і виказати свої думки, нам ніби закривається рот. При тому нікуди не поділися люди, які прихильники консервативних поглядів, і які вважають, що публічно лайка не має існувати, бо це розбещення там дітей, це знекультурення і таке інше. А самі дома лаються аж бігом. Аж збігаються. Тому да. Ми сьогодні вирішили поговорити. Ну і звісно, багато дуже розмірковувань на ту тему, що з уст жінки лайка це неприпустимо. І якщо почитати коментарі під моїми відео, інтерв'ю, то завжди кидається в око, ну все добре, і гость хороший, і розмова прекрасна. Ну чому вона матюкається? Ну от чому вона матюкається? Ніби коли з мого там рота вилітає слово «б***», ніби я стаю зовсім іншою людиною. Хотіла поміркувати сьогодні з тобою про це. Я думаю, що лайка, матюки, вони вилітають з нас, коли ми себе відпускаємо. Я не лаялася зі своїми дітьми ніколи. А до... без дітей? Ні-ні-ні, я зараз розкажу. Я взагалі, ну, трошки матюкалася, але от в сім'ї, коли в мене була маленька Маша, я дуже це гарно пам'ятаю, що я не припускалася матів. Угу. Мені здавалося, що це ж дитина маленька, що це не можна. Тобто ти себе стримувала прямо? Я себе стримувала. Тобі хотілося? Так. Я себе стримувала. І взагалі, і в житті я не лаялася. Угу. Але потім, коли я себе якось відпустила у всіх сенсах, це сталося. Ну, коли я відпустила себе в творчості, я відпустила себе на сцені, я стала розкута, я навчилася ловити оцю... Я як наче розкрилася в якийсь момент. І з мене полилося. І хороше, і погане. І мені навіть моя... тому стало? Років 10, мабуть, що тому мені моя няня про це сказала. Вона каже... Тебе ще була няня в тому віці? Моя... Твоя няня? Так, няня моїх дітей, але вона моя няня була теж. І вона мені сказала про те, що Оля, ви така матюклива стали, коли стали зіркою. І я думаю, прикол. І я взяла і це зв'язала, і це правда. Що воно тобі дає? От коли ти можеш, не підбираючи слів, виразити всі свої емоції за рахунок тих самих матюків. Що ти відчуваєш? От одна справа, стримуєш, звісно, ми теж. Або ти не стримуєш себе. От в чому прикол. Коли ти матюкаєшся, ти себе не стримуєш. А коли ти починаєш підбирати слова, все. Угу. Це ти вже себе контролюєш.
Я думаю, що лайка – це неконтрольована тема. Це ніхто не робить це спеціально. Просто люди вважають, що публічні люди повинні себе стримувати. Але якщо ми говоримо про відвертість, якщо ми говоримо про наш проєкт, в якому ми дуже відверті, то і ми тут не стримуємося. Що ж ти будеш підбирати спеціальне слово для слова... Або член? А тепер, друзі, шах. Шах. Ні, спершу шах. Так. Лайка, особливо триповерхова, нейрологічно зосереджується в правій півкулі мозку. Угу. Виявили дослідження. І це півкуля, яку ЗМІ та простолюд називають творчою. Тобто творчим людям притаманно, кажу, розкриваючи свій талант, да, розбарвлювати... різно розбарвлювати свою мову. Я це зрозуміла просто аналізуючи, а це вже доказали. Ти майже вчена. Ти майже вчена, от бачиш? Мало того, те, що вразило мене, це вже шах і мат. В Кільському університеті в Стаффордширі, Британія, поставили експеримент. Учасники експерименту повинні були опустити руку, кисть по кістку в крижану воду. А що по настрою сьогодні? Де ти була? Що відбувалося влітку? Повернемося до експерименту. Опускають свою руку в крижану воду і тримати там, допоки можуть терпіти. Так от, одним дозволили під час цього експерименту, тримаючи руку в крижаній воді, матюкатись, так, а іншим – ні. Типу, ой, як боляче, Я вам хочу сказати, люди, що виявилося, лаючись, добровольці здатні протримати руку в крижаній воді на 50% часу більше, ніж ті, хто не матюкалися. Тобто їхній пульс частішав, а сприйняття болю притуплювалося. Тобто лайка має ще знеболювальний ефект. Боже, я поняла, чого я живу так довго зі своїм чоловіком. Якби я не матюкалася на нього, ми б вже розвелися ще 10 років тому. Ти матюкаєшся на нього? На Вадічку? А що, ти не матюкаєшся на Тімошечку? Ні, він мене... Ні, я навіть боюся про це подумати. Серйозно, що ти розказуєш? Ну, ми, по-перше, так не лаємося, як ви. Ми взагалі не лаємося. У нас не італійський спосіб. До речі, як ми лаємося? А як ви лаєтеся? Ну, розкажи. Я ару. Так, як? Він? Ні. Як? Тимуре! Ні, я матюкаю. Ні, не на нього, я не можу йому сказати. Пішов! Я не можу. Я можу матюкатися в своїх стінах, типу, чому то мета, я то вам вже не. А він, на нього. Ну, на нього ні. Ну, то ж не можу. Якщо я йому коли-небудь скажу, пішов, все, це кінець. Що він візьме і піде? Тільки не. Де далі? Ну, тобто, я думаю, що я його більше не побачу. Ти що? Да. Тут, бачиш, тебе спосіб є, а в мене вже нема, виходить. Що б я не сказала Вадіку, він не піде. Хлопці, ви ж знаєте, що ми вас дуже любимо. Дякуємо вам, що ви дозволяєте так остроумно, я зараз рятую твій шлюб, остроумно жартувати про вас, Вадюня. А ти знаєш, Вадюся наш фанат. Абсолютний фанат, да. Він все время нас дивиться, завжди щось, він просто ж багато років не дивився цього всього, да. Він не бачив. Пам'ятаєш, ти кажеш, що твій Тимур подивився, щось сказав, я кажу, а мій Вадік не бачив. Да. А тут він почав дивитися і за фанатів, і мені щось там розказує, знаєш, що він мені говорить, ти так мене завжди там хвалиш свої передачі, може й ти вдома будеш це робити? Вадік, цю програму не дивись просто. Дивись, зараз будуть хороші слова, може там, далі буде. Виглядає зараз, ніби ми лайку захищаємо. І це правда. Ми захищаємо лайку. Ми захищаємо лайку. Я хочу мати право висловлюватися так, як я хочу. А коли ми готувалися до цієї програми, нам здавалося, що ну сядуть дві тьотеньки. Хто тут тьотеньки? Ми не тьотеньки, дівчинки. Дівчинки 40+, зараз модно. Дівчинки.
І будуть, типу, казати, що якщо в них, типу, рот не закривається і звідти щось лється, то вони мають на це право. Да. Але ми підготувалися, і в нас купа до того доводів. Але якщо зараз допустити там хвилинку серйозності, я тобі скажу без жартів, чесно скажу. От я люблю лайливе слівце. Люблю. Я взагалі кажу завжди, що якщо це не кошмар. Оце моя позиція, бо я емоційно так, знаєш, розфарбовую цей що це не кошмар. В мене такого немає. Але трохи поживши на цьому світі так. І поспілкувавшись з гігантською кількістю людей, я дійшла висновку, що люди, які чесно виражають свої емоції, от прям чесно, з лайливим слівцем, дуже лайливим, як завгодно, вони набагато більш чесніші по життю, ніж ті, хто я ніколи не використовую лайливі слова в своєму житті. Я от заявляю, я Маша Єфросиніна, я заявляю, що награна святість гірша. Отак от. Тому, що б мені хто не говорив, можливо, це ріже вухо. Можливо, це розбігається з тим, як от ми виглядаємо. Я можу собі уявити, що ми такі догляноті, і люди розглядають. І будуть праві ті люди, які скажуть, що багато хто на нас рівняється. І це прекрасно. Ми багато з Олею робимо в житті. Того, на що можна, можливо, рівнятися, поважати наші дії. Але от я вважаю, що чесність – це вміння говорити так, як ти хочеш. А ще ти помітила тему, що коли ти спілкуєшся з кимось, хто себе контролює, ти не можеш перед ним відкритися. Да, звісно. І коли людина з іншого боку відкрита, і ти почула навіть лайливе, слівце від нього – це як наче зелене світло до більш відвертої розмови. От чому? Як не знаю, не зрозуміло. Добре, а як ти думаєш, а чому люди ставлять собі такі обмеження? Тому що ми взагалі, весь світ живе в обмеженнях. Ми всі живемо в обмеженнях. Це можна, це не можна. А так пристойно, а це не пристойно. Можна, оце нормально, а це ненормально. І сьогодні, живучи в світі, переживаючи абсолютно різні емоції, перетрубації в твоєму житті, зростання, дорослішання, ти розумієш, що дуже багато речей абсолютно надумані. Абсолютно надумані. І використовувати чи не використовувати лайку, це зовсім тебе не причисляє до пристойних людей чи непристойних. Ну, в нашому суспільстві причисляють. Хто? Ну, в мене була історія, кудись мене не покликали, або навіть відкликали мою кандидатуру на ведення чогось, якогось конгресу, форуму. Бо ти матюкалива коза? Щось дуже суперсерйозне. І що? Там ніби там не відбитки пальців треба було б здавати. І хтось мені сказав, що ви знаєте, вашу кандидатуру відхилили, тому що ну, ви так багато в своїх соцмережах, в Ютубі припускаєтеся лайливих слів, мовляв, це не дуже класно репутаційно. Ну, тобто, якщо я краще за всіх можу змодерувати панель щодо насильства або ментального здоров'я, якщо я володію там трьома мовами і зроблю це краще за будь-кого, наприклад, все одно мою кандидатуру відхиляють на користь того, хто зробить це гірше, тому що десь в себе в Інстаграмі я сказала там, ну, це наприклад. Тобі тоді треба було що зробити? Видалити всі посібні? Ні, тобі просто, тобто, я надіюся, ти зробила то. Після того ти повинна була сказати, йдіть. Ну, я про себе сказала це. Я взагалі фразу пішов. Не кажеш? Ні, я її промовляю щодня. Я теж. У мене є таке, мені моя балабан забороняє відписувати в коментах, пішов. Ну, тобто, ну, коли, можна, тому, коли є попри... клівета або там щось, ну, моє улюблене. А ти кажи на юг, я так роблю, пішов на юг. Це і зрозуміло, і тебе не видаляють комент твій. Це як мій Сашенька побачив у Варшаві великий-великий розтяг. Ми тільки приїхали в Варшаву, розтяжка величезна, на велику будівлю написано «Руський корабль, іди на...» Прям от написано українськими. Так. І Сашенька такий, мама, ну я не розумію, ну як могли на такій великій будівлі припуститися помилки? Угу. «Руський воєнний корабль, іди нехай, ну що це за...» Я кажу, ну да, це помилка, синок.
Ну, до речі, ми діти. Давай поговоримо про дітей, тому що мені здається, що діти сьогодні знають всі матюки абсолютно. Ну, а від кого? І в мене, ну, від нас. Ну, то що? Я завжди своїм дітям кажу, ви це слухаєте, ви це можете говорити десь, але ви повинні контролювати себе. Чому? От якщо ти собі дозволяєш це робити, як пояснити дітям, що їм не можна? Ні, їм можна. Ну, але... Алісі теж можна? Ну, а що ти думаєш? Ти читала коли-небудь якісь там переписки, як вони переписуються Ні. між собою? Ні. Ну, в тебе ще маленькі просто, а в мене вже ж Аліса пише. Вони там матюкаються. Вони там, вони дуже матюкаються. Ну, тобто вони не тільки від нас це чують? Звісно, вони між собою. В соцмережах, в тіктокі, всюди. І ти знаєш, я навіть на концертах зараз, ну коли треба сказати бункерна залупа, то ж як ще по-другому сказати, розумієш? Бункерна залупа, це... І коли ти говориш погані слова, я завжди кажу, всі ці слова наші діти знають. Давайте так, діти, от закінчується війна, і ми всі ці слова забудемо. І вони кажуть, да! І ми продовжуємо. Є момент, є нюанс, в якому я не можу не зізнатися, і це для мене поки що, можемо поговорити про це. Якщо я сижу в ресторані з дитиною, з дітьми, поруч за столом сидять, не знаю, там, три чолов'яги. Так, і матюкаються. Ні, вони розмовляють лише матом. Так. Ну, тобто вони взагалі не вимовляють літературних слів. Чесно тобі скажу, мені стає погано. Тобто зараз мені можуть сказати «А от!» і написати в коментах і правильно зробити. Тому що ми почали з того, що ця тема протиречива в моментах. Я встану, зроблю зауваження. Одного разу мене так само і послали, коли я зробила зауваження і нам довелося з дітьми піти з того ресторану. Але менше з тим я все одно вважаю неприпустимим в громадських містах, де є люди, там діти. Ну, тобто ми завжди кажемо, що ми не дитяча програма. Деякі програми, деякі випуски, вони ставлять там 18+. Плюс до всього я сказала, що в нас вся матюклива вимова запікується. Ми враховуємо те, що нас можуть дивитися діти або підлітки. Тобто ми рахуємося з цими правилами. Але от в громадських місцях я вважаю це неприпустимим, коли багато людей, ну, люди в різному емоційному стані зараз. Дивися, ти сама собі противоречиш, да. Як то кажуть. Ну, я в тебе, в нас, під нашими програмами, мільйони переглядів. Мільйони людей бачать, як ми лаємося. Але в громадському місці... Ми запікуємо. Запікуємо, подивись, ніде немає, тоді що ми... Тоді я пропоную запікувати і в ресторані. Казати, ах ти ж ні, ні, чекай, ну ми робимо це, і ми за це несемо відповідальність, і ми це заблюрюємо. А в ресторані ніхто не може на це ніяк вдіяти. Ці чуваки сидять і просто сквернословлять при там дітях, маленьких дітях. Ну, це взагалі громадська соціальна відповідальність, вона трохи геть інша, ніж те, коли робимо ми самі, і за це несемо відповідальність самі. Люди, наприклад, можуть там, ми ж багатьом не подобаємося. Мабуть, що та для тебе що? Це не секрет. Так. Що, є такі люди, які ми не подобаємося? Є люди, які нас ненавидять. Та ти що? Прикинь. Вони є люди. Хочеться їм сказати. Які... Ідіть. І які просто пишуть завжди, боже, чому мені трапляються ці дві баби? Чомусь нас називають баби. А чого ми не баби? Не ми не знаю. Баби. Квіточко, я вже вам казала, хто ми. Чому вони мені завжди трапляються? Хочу відписку від них. Не. Як правило, і при чому пишуть вони підписані під на кожним, нас? Під кожним випуском вони це пишуть. Але вони можуть спокійнесенько відписатися, піти собі і просто прогортувати наші програми, коли ми їм трапляємося. Але от громадський транспорт, кафе, ресторан, там, ти не можеш. Ти. Я зрозуміла. От, будь ласка, як ви побачите Машу в громадському транспорті, не матюкайтеся при ній. Не матюкайтеся, а як вийдете на двір, то вже тоді можна сказати їй вслід. Так, да. Ти ж... Да. Так, саме так. Тому що людина має з лайкою мати вибір, а не оце постійно навалювати собі вуха. І з дітьми я проти. От з дітьми я а проти. А якщо діти самі матюкаються, що робить? Давай так, я за те, щоб пояснити, що це погані слова. От ну, як Сашку? От поясни. От поясни моїй 16-річній... Ні, ну в 16 ні. От Сашкові 9 дочці, яка вирішила, що в її, що вона панк-рокерша,
і що вона революціонерка, і що вона зараз вона проти системи піде, і тому вона повинна співати пісні з матюками. Точно, пам'ятаєте? І вона записала альбом, да, в якій в кожній пісні було або слово або Або... Зараз ми покажемо зараз цей уривок. Всі його бачили в сторіс до великого вторгнення Олі, і ми навіть це розбирали. От представ собі, стоїть ця дівчинка, вона в секшопі, купила собі сценічний костюм. А ти знала про це все? Ні, нічого цього не знала. Вона зібрала команду з таких самих малолеток, волосатих. Вони там собі пішли до мого чоловіка в офіс, він їм там виділив підвальне приміщення, вони зробили там студію, скліпали альбом з лайливих пісень, панк-рок, коли рвуться гітари, кричать. Вона пішла в секшоп, купила собі костюм горничної, в ньому вийшла на сцену і пригласила маму на концерт. Мама прийшла на концерт, мама зробила зачіску, мама взяла прямий ефір, включила і прийшла знімати дочечку. Це був прямий ефір. І вона така бим-бим-бим, дим-дим-дим. А я в прямому ефірі. Я в прямому ефірі, понімаєш? І це все я несеться. Це. Все це несеться. І я просто повертаю камеру і кажу. А про що ти думала в той момент? Про що ти думала? Ні, я нічого про в той момент не думала. Взагалі? Ну це був шок, якщо шок, чесно. Да. Це був шок, але я своїх дітей завжди виправдовую. От завжди, що б вони не робили. Мені завжди, я завжди своїм дітям кажу: діти, я на вашій стороні. А вони кажуть, навіть якщо ми вб'ємо людину, я кажу, да, я поможу вам сховати труп. Ну, це правда, це моя позиція. Я завжди виправдовую. Я говорю про те, що так, це погано, а це добре. Це неприйнятно в суспільстві, а це прийнятно. Я можу про це розмовляти, але ось бачиш, от вона хоче епатажу, це Маша. В неї отака бунтарська була історія. Зараз вона, до речі, от їй вже 18, вона вже покурила, вона вже попила, вона вже поматюкалася, вона вже, мабуть, що і всі, не набуть, що я точно знаю, що так. І знає, ось, як виглядає. Знає, як виглядає те саме, про що вона співає. І її відпустили, ти знаєш? Їй вже не хочеться до себе привертати увагу таким її чином. Її ніхто не лаяв. Її ніхто не лаяв. І нащо? А якщо це не проти, якщо це не якщо це не протест, який же це протест, якщо ніхто проти цього не протестує? Нащо то робити? Розумієш? І така сама в мене історія виявилася з Алісою, коли вона 2 роки була Валєрчиком, вона таким чином привертала до себе увагу, а ми сказали, ну Валєрчик так Валєрчик, хочеш бути Валєрчиком, хорошо. Хочеш, дитина чоловічі... просила називати її Валера. І Валера це був не жарт. Казала про те, що вона хоче носити тільки чоловічу одежу і відкликалася на слово «він». Це і 2 роки тривало? Це 2 роки тривало, але ми прийняли і сказали, хорошо, хорошо, Аліса, ти не Аліса, ти Валєрчик, молодець. Папа купив їй чоловічі труси, в яких вона плавала. Вона вдівалася як бомжара і казала, що вона не просто Валєрчик, а вона бомж Валєра. Ось, і оскільки ми це прийняли і її не сварили, через 2 роки вона подумала... Вона якось ще така дівчинка, якось така мамина. Якось не цікаво. І знову стала Аліса. І взагалі в мене була завжди україномовна няня. І Аліса, з нею, няня говорила з нею українською. Аліса спілкувалася тільки російською. І я іноді навіть просила, казала, Аліса, ну ти ж в українській школі, ну поговори хоч я хочу почути. Ні, навідріз відмовлялася. Сталася війна, дитину видерли з хати, ну ми поїхали за кордон, і я дитину віддаю в Англії вчитися, коли почалася війна. І це для неї був такий стрес, і це і для неї був такий тригер, що із-за вона приречена тепер жити не дома, і вона тако в один момент, рік тому, забуває повністю російську мову. Зі мною, коли я ще спілкувалася російською, вона мене не розуміла. От вона, я з нею, я відповідаю їй російською, вона мене не розуміє. І я теж з нею перейшла на українську мову.
Я з нею по-іншому неможливо спілкуватися, вона тільки використовує. Там характер, да. От іменно характер. Мало того, вона тебе буде поправляти. Навіть було до такого, що до сварки доходили. Казали, Боже, відчепися від мене, я вже ж говорю з тобою українською. Не говориш, а розмовляєш. І отак от. І зараз це вона, звідки вона це все витаскала, вона просто забула в один момент російську мову і почала круто говорити українською. Це все було в неї на підсвідомості, тому що українська школа, українська няня і український якийсь інфопростір вже був. Вона свою найкращу подружку, це дочку Михайла Ясинського, мого продюсера, вона теж перекроїла. Вони спілкуються між собою тільки українською. Вони обидві учаться в Англії на бордингу. І зараз, коли до них прийшли, от в цьому році прийшли два українських хлопчика, які кажуть, какая разниця. І вони так зачмарили цих двох дітей просто. Вони кажуть... Той випадок, коли булінг дозволено. Він каже, я українець. А вона йому каже, ти не українець, ти малорос. Давай з тобою, знаєш, про що поговоримо? Як це все почалося? Давай. В тебе є історія? Так. Да. Розкажи. Бо в мене, я дуже гарно пам'ятаю історію, коли я взяла і написала всі лайливі слова так. на бумажці. А коли це було? Ну, я не знаю, скільки мені було, може років 8. Тепер ми можемо говорити 10, 12, 20 років тому. Боже, дуже була смішна історія. Позавчора я була в Вінниці в себе на сольному концерті, і я позвала свою подружку дитинства. Я поржала, вона... якби ти сказала в когось на сольному концерті. Мені було років 8, і я взяла бумажечку і написала всі погані слова, які я тільки знала. Ти вже знала лайливі слова всі? Ну так, да, там все. Я, о, я ще розкажу одну історію. І на Б, і на П, і на Х? На всі. А ти знаєш, як я назвала, значить, я гралася у дворі, у Ставищах. Це, в мене бабушка жила в Ставищах. Це такий ПГТ. Я там росла, бо там була моя бабушка. Але ж я була столична штучка, я приїжджала з Вінниці, і тому я приїжджала, нахватавшись всіляких словечок. Де? І мені було років 6, може 7. Ми прийшли гратися, гралися в футбол, хтось мені дав в голову м'ячом, і я цього хлопчика назвала. І цей хлопчик прибіг до мами і каже: "Оля, мене назвала". А мама не знає, що таке. І вона пішла по сусідам, питала, ніхто не знав, хто такий. І десь вона потім взнала це і прийшла до моєї бабушки от з такими очима і каже: "Звідки? Звідки ваша внучка знає таке слово?" І вона, бабушка каже: "Яке?" Він каже: "Ну, таке". А бабушка каже: "А що це?" І вони всі пішли в мене питати, що це значить. Чесно кажучи, я тоді не знала, ну, що це слово означає. Я просто думала, що це як типа мудак, чи там... років, я думала, це мудак? Чи придурок, чи там, придурок, чи ще. Тобто я вже набагато пізніше зрозуміла, що ну, така от у мене була історія. І що, ти виписала? Я виписала всі ці красиві слова, все виписала такого, і щоб ніхто ж не знайшов. Так. Я закрутила в трубочку, взяла ковпачка від ручечки, і його так туди запихала, ручечкою затовкала, і положила собі в пенальчик. Ти так боролася з собою? Я не знаю, що це було, але моя мама прибирала, і ця бумажечка висипалася. І мама моя це все прочитала, приходить до мене і каже: "Олічка, а що це ти тут написала?" Я так стою, кажу: "Погані слова". А вона мені каже: "Це щоб не забути, да, доця?" Мамулік, да. Наш мамулік. В моєму керченському дитинстві з'явилася, на жаль, дуже рано. Так. І от бачиш, тоді я мала розпізнати, що вони всі... Так. А приїхав до нас московський мальчик. Так. Московський мальчик з маминою подругою, її синок. І нас відправили гуляти. Мами сіли нормально прикладатися, бухати. Угу. А нас відправили з ним. Маша, піди, покажи йому море. В Керчі що можна показувати? Море. Ми гуляємо, щось в нас не клеїться. Він мені не подобається. От відчувала вже тоді, що запах... Це погано, розумієш, що воно не йде. І він вирішив якось мене, я не знаю, причарувати, або що, мені 10, йому 13, він каже, а ти вже, мовою оригінала, а ти вже знаєш, що таке матюки? Я кажу, ні. Матюки – це що? Це якісь животні матюки. Ти просто мене зараз в багнюку мордякою. Тобто я в 6 років вже знала слово А я тільки
познайомилася, розумієш, я навіть не знаю, що гірше. І він говорить, матюки – це самые страшные слова. Это то, за которое родители будут наказывать. Это то, что делает тебя очень крутой, но очень плохой. Запомни, есть слово. Я говорю, он говорит, да, это страшное слово. Я понять не могла, что это означает, но он сказал, повтори. Я говорю, он говорит, теперь ты плохая, но очень крутая. Я була ніби носієм якоїсь страшенної таємниці. Знаєш, я боялася її вимовити, але одного разу вже почула, як мій тато розмовляє з будівельниками. Ага. І побачила всі, почула всі слова. Ну, я вже підлітком була. Я спиталася в мами, мама, а чому тато розмовляє так, як він ніколи не розмовляє дома. Вона каже, робота в нього така, бо ці люди розуміють іноді тільки цю мову. Він керував будівельними майданчиками і от розмовляв з ними так. Але перша в житті історія, коли я зрозуміла, що за це можуть покарати, що це має серйозні наслідки, трапилася зі мною, коли мені було років, можливо, 20. Ми з Юрою ще тоді Горбуновим вели підйом, і паралельно ми вели проєкт для недільних ранків, де показували, як людей розігрують. Пам'ятаєш розіграші з підкладеним сміхом? Хлопець шов, там упав, оце. Коротше. І треба було для цих відосів з розіграшами записувати підводки. І от ми якось з Юрою записували. Ми записали, мабуть, що 200 цих випусків, 200 цих підводок. І режисер каже, щось ви якісь тухлі сталі. А в нас підводка, де лаються чоловік з дружиною. Він каже, давайте так, мені треба, щоб ви полаялися так міцно, щоб вас аж слюни летіли, щоб в Юри аж просто вени надувалися, щоб в Маші кров'ю очі налилися. Ми кажемо, ну, а як це? Ну, типу, да що ти собі дозволяєш там тра-та-та? Він каже, ні, не то. А ви можете одне одного облаяти матюками? А я в ефірі це просто приберу звук і буде виглядати, що ви просто... Ми такі залюбки. Нам з Юрієм Миколаєвичем дай друг друга обкласти матюками, це ж хлібом не годуй. І ми... просто розвернули козла в огороді. І я на нього, він на мене. Режисер задоволений, класна сварка, з глаз, з очей летить. Одного недільного ранку, коли я дозволяла собі виспатися і не треба було їхати на ефір, я з підковни, клик, на себе ж треба подивитись. І включаю цю програму. І чую, що вся та лайка матюклива в ефірі. Її не запікали, не прибрали. Я стою на Горбунова. Чого? Забули! Чи ще щось відбулося? В телебаченні як? Режисер віддає звукачу, звукач щось там робить. Да, це ж звукач має робити, Даня. А звукача такого, як ти, ще не було. Він ще не народився. Ти не народився. Коротше кажучи, звільнили всіх. Окрім вас. Окрім нас. А нас оштрафували. Ну, бо ми підйом вели. Нас краще оштрафувати на 2 зарплатні. Я пам'ятаю, що з підйому, здається, пішло кілька рекламодавців. Таких серйозних рекламодавців, які майже годували той підйом. Вони розірвали контракти, і я тоді відчула, що ціна помилки, ну просто звільнення всієї команди технічної, і от нам виговорняки були дуже сильні. Я тоді, а в тебе не було таке, що про скокувало слівце там під час концерту? О, це ж я чула навіть, я була концерт, якому ти не прибрала мікрофон. Я зараз розкажу цю страшну історію! Блін, круто, що ти мені то нагадала. А вона така, ла-ла-ла, шлопки, тапки. Не шлопки. Це мій перший концерт в Палаці України. 26 жовтня, може, 2016 рік. Ми його готуємо. Це перший мій концерт. Я переживаю просто.
всі переживають цей концерт. От ти можеш це перший уявити? Сольник. Перший сольник. Це угу. той був момент, коли от моя. Моя дівчата, які дизайнер Mew Production, так, так. Маша і Юлічка, коли Маша набила собі після цього 26 жовтня на руці, а я кажу, на що ти це набила? А вона мені каже, якщо я вижила в цей день, то мені вже нічого не страшно. А що було? Це таке? Був просто... Треба розуміти, що це був дуже масштабний концерт. Ми його дуже серйозно готували, і для мене було це перше в житті шоу. І я дуже сильно переживала. Mm-hmm. Мало того, в мене був режисером був Герман Нєнов. Для нього це був перший проєкт. Дівчата, які стилісти це все робили, для них це був перший проєкт. Для нас усіх це було вперше. І це було масштабно, і ми всі дуже сильно переживали. І звісно, що ми були дуже напряжені, і по ходу цього, оскільки для всіх це було вперше, по ходу нісся. Ну, плаття не включалося, дорожка, по якому я їхала, оцей не їхало. Коня, вмісто того, щоб він виїхав, його повезли на другу сторону. Треш! Нісся. Плаття не... У мене, а в мене було плаття, яке було електричне. Електричне, я в ньому оперу. Помніш, я шльопки співала? Коли розлітався... Конечно, помню, Оля, я ж пам'ятаю всі твої сольники. В такому платі, яке було, це була оця Армані тканина, яка була з світодіодами, воно світилося. І я вийшла на сцену, і воно не засвітилося. Я, блін, дивлюся на себе, а я ж повинна в темноті співати, неон весь повинен бути, виключили світло, стоїть Оля, співає, а її не видно. Розумієш? Не видно. На сцені темно, і з темноти звучить голос. Звідки вона співає? І тако весь концерт... Лажа на лажі. Лажа на лажі. Можеш собі зрозуміти? Я тако виходила іноді за куліси і тако брала Германа, тако, а помощницю Германа, я тако взяла, отак от підняла і сказала, ви мені спортили шоу! Бжж! І кинула її об стінку. Герман після цього концерту вийшов, а в нього тако весь рот в крові. Він обкусав собі губи до м'яса. А вижила помічниця? Вижили. Соскреблі со стіни. Слухайте, який жах, господи. Оце все несеться. І я виходжу з закрою. Тут я... В темноті співала. Іду, понімаєш? Не виключай, мікрофон же в мене в руках. Я йду і я кричу. Дебіли, дебіли, сканчані дебіли. Ви всі дебіли тут, чи що? Ви дебіли. Можете представити? І це все іде в зал. А звукорежисер... Боже, це був найкращий концерт в житті людей, я вважаю. А звукорежисер дебіл теж був, понімаєш, бляха-муха. Вместо того, щоб виключити мені телефон, він тако сів і не знав, що робити. Мікрофон. Виключи мікрофон. Коротше, це був повний жах. Це був це, а я вела концерт, я вела концерт, вона вже була матьора жінка, вона вже знала, коли мікрофон опускається. Це був олімпійський, друзі, олімпійський. Так, я? Ти, я вела, ми з Притулою вели концерт, ти виступала, ти була хедлайнеркою. Та ти що? Навіть перед тобою був Віннік, пам'ятаєш такого артиста? Колись був в Україні такий артист. Тож... І оце, як королева ночі. Оленька заходить так за куліси просто. Дорослі дівчатка. Вам треба пояснити значення колоритних лайливих українських виступів. Хто перше розуміє, про що мова, натискає сосочок. Не так. Свій, не свій, оцей. А подружки? Хто перша? Бо я вважаю, що я вже програла. Я в тому не шарю. В сраці був, гівно видів. Що це означає? В сраці був, гівно видів. Відповідь, коли людина впевнено говорить про те, в чому не розбивається. Це значить, окей. Це теж лайка. Нас мова не лише про матюки. Ми пояснення будемо титром давати, да? Так? Срали, мазали. Це коли людина зробила те, але дуже неякісно. Ага. Працювали дешево, робота люх.
Наша не може, розумієш? Правильно? Так. Де його чорти понесли? Я перша. Де він подівся? Так, може так бути. Або? Або де його чорти понесли? Якого він тоді туди пішов? Ні, він, що він забарився. А, забарився? Є щось ще цікаве? Ви зараз будете продовжувати вислови. Дивіться. Про невиправданий ризик кажуть. Не хапай свиню за... Ногу, рило, за цицьку. Не хапай свиню за цицьку. Не хапай свиню за цицьку. Коли хтось видає себе не за того, ким є, говорять. Ставить з себе пана, а дупа... Срана. Практично, але вбрана. Вбрана? Срана краще. Скажи. Залишаємо срана. Про неякісно виконану роботу. Срала баба дьогтям, колупала чим? Ногтям! Про нерозумну людину. Дурний тебе піп? Хрестив! Піп, це ж піп! Дорослі дівчатка! Я роблю такий висновок, що краще лаятися, ніж битися. Краще бути чесною людиною, висловлювати свої думки прямо. Краще урізнобарвлювати свою мову і свої емоції і говорити так, як ти відчуваєш. Але знати, що ти несеш за це відповідальність перед собою, своєю аудиторією, своїми дітьми і тими людьми, які, наприклад, люблять тебе, але мають право тобі теж сказати, що ну не подобається мені це, не подобається. Я взагалі за свободу мовлення. Амінь. Люблю тебе. Це засемся? Так, без цього не зя. Пишіть коментарі, сьогодні будуть вогніще. Пишіть все, що хочете. Підіймайте нам, будь ласка, рейтинги. Проштовхуйте україномовний контент. І підписуйтеся на мій канал і дивіться дорослих дівчат, бо аналогів нам немає. Хоч би що хто не робив. До зустрічі! Дорослі дівчатка!